Прямі вітання глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Напередодні початку навчального року, звісно, що говоримо про освіту. Гість нашої програми Ганна Собкова, директор департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, попри величезну зайнятість перед першим, скажімо так, перед 2 вересня. Пані Ганно, з чим Закарпатська область іде в навчальний рік? Скільки в нас учнів? Яка мережа закладів освіти? Ну, на сьогоднішній день мені приємно констатувати, що про підсумки роботи освітньої галузі за минулий навчальний рік і завдання на наступний навчальний рік нам вдалося повністю підбити підсумки роботи на розширеному засіданні колегії Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, яке відбулося 22 серпня 2019 року. Я хочу озвучити, що робота освітньої галузі у частині функціонування закладів освіти є стабільною. Це щодо галузі загальної середньої освіти. Тобто, станом на сьогодні у Закарпатській області функціонує 663 заклади загальної середньої освіти. І крім цього, 598 закладів дошкільної освіти. Щодо позашкільної освіти, то тут, я би сказала, суттєво зменшилася кількість закладів за останні роки шляхом злиття, реорганізації. Їх не нараховується 29, 16 закладів професійної і професійно-технічної освіти та 23 заклади вищої освіти. Станом на сьогодні тільки в закладах загальної і середньої освіти нараховується біля 165 тисяч дітей. Тобто це велика кількість дітей, які що хочуть? Які хочуть, щоб для них були створені належні умови для здобуття якісної освіти. Я мушу сказати, що минулий навчальний рік був роком впровадження нової української школи. 18452 першокласників Закарпатської області сіли за парту вперше. Це ті маленькі школярі, які будуть навчатися упродовж 12 років. Мушу подякувати усім тим, хто нас бачить, чує. Це керівникам органів управління освіти, керівникам закладів загальної і середньої освіти, в тому числі і Міністерство освіти, де були виділені, я би сказала, належні кошти для того, щоб кожна одна дитина сіла за нову парту, на новий стілець, мала кожен один клас в Закарпатській області, а це 996 перших класів, яких функціонувало в минулому році. Для цієї категорії дітей силами різних бюджетів, державних, місцевих, спонсорських, було закуплено в кожен один клас шкільну дошку, ноутбуки, ламінатори, тобто все необхідне для навчання першочків за новими правилами, за новою концепцією. Усі педагогічні працівники, які розпочали свою роботу в рамках концепції нової української школи, пройшли належні курси підвищення кваліфікації. Причому, я би сказала, тут був новий підхід у підвищенні кваліфікації педагогічних кадрів, оскільки спочатку вчитель повинен був пройти зареєструватися і пройти курсову перепідготовку в онлайн-режимі. Тільки після здачі належних відповідних знань і отримання відповідного сертифікату в онлайн-режимі вчитель мав можливість пройти курси підвищення кваліфікації стаціонарно. Тобто, я хочу сказати, що сама програма, методика, концепція нової української школи – це програма, яка базується, яка створена за новим українським стандартом. І, звичайно, я не можу сказати, що так легко було вчителям, особливо тим, у яких за плечима великий стаж роботи. Тобто вчителю також потрібно було перебудуватися, що той звичайний урок, до якого вчитель звик упродовж великої педагогічної практики, він повинен бути зміненим. Тобто
Крім того, що змінена матеріально-технічна база, учителю треба було змінити мислення, методику викладання і навіть підготовці до змісту кожного уроку. Ми з вами знаємо, що підписаний 28 вересня 2017 року закон про освіту чітко констатує, що кожен один вчитель має свободу вибору у викладання, але ця свобода, вона контрольована програмою. Тобто, змінити зміст викладання – це був обов'язок в першу чергу самих учителів. Бо концепція нової української школи передбачає підготовку дитини не стільки накопичення знань, яке традиційно робила наша українська школа роками, а нова українська школа зараз в своїй основі має компетентнісний підхід. Тобто маленького школяра, який прийшов до школи, будуть учити компетентностям, які необхідні для життя майбутнього. І хочу вам сказати, що ці компетентності мусив сам оволодіти вчитель, перш ніж передати знання дітям. Звичайно, на перших порах це шокувало багатьох батьків в першу чергу. Як це дитина приходить додому, нема домашніх завдань. Як ще пройшов перший клас, нема оцінок. Саме це передбачає концепція нової української школи, щоб кожна одна дитина із різними інтелектуальними можливостями приходила до школи з радістю. І так же з радістю бігла додому. І батькам не давали оцінювання знань дітей, не відбувалося за 12-бальною системою оцінювання, а ці оцінювання знань носили вербальний характер. Причому учителі у визначений термін, коли вони повинні були оцінити знання дітей, вони відправляли цю вербальну оцінку батькам, а батьки мали вивчити це оцінювання і навіть написати свої за і проти, тобто свої зауваження. Чи погоджуються вони з тим, що написали вчителі? Я вважаю, що позитив має та реформа, я говорю про освітню галузь, яка приносить користь дітям. Якщо говорити про перші підсумки, а ці перші підсумки були підбиті на всеукраїнській конференції освітян, де, за словами міжнародних експертів, котрі провели цей аналіз по всім аспектам, по всім параметрам, то, за їхніми словами, було сказано, що Україна за рік у тому напрямку зробила стільки, що багатьом європейським державам не вдається за багато років. Тобто, я не претендую на експерта, але разом з тим я хочу сказати, що впровадженню нової української школи у нашій державі передувала робота в експериментальних школах. Тобто, 100 шкіл із усіх областей України, а це 4 на область припадало, цей експеримент впровадження нової української школи розпочався в кожній області. У нашій області він був запроваджений, це треба було попасти на конкурс, заповнити відповідні анкетні дані, де враховувалось кадровий потенціал, матеріально-технічні можливості, бажання батьків, рішення педради. І за цими висновками Міністерство освіти в нашій області визначило таких 4 заклади освіти. Це загальноосвітня школа перших-третіх ступенів село Ганичі Тячівського району, 2 класи, 2 класи в Чинадіївській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, 1 у Міжгірській ЗОШ номер 1, і 2 класи, вірніше, і 4-та школа – це Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8. Тобто в цих 4 школах по 2 класи експериментально починала впровадження нова українська школа. Я неодноразово була у цих дітей, я бачила їхні обличчя, бажання, я спілкувалася з батьками, учителями. Мало того, готуючись до впровадження нової української школи, ми, департамент освіти, провели виїзне
розширене засідання колегії департаменту на базі ЗОШ номер 8 міста Ужгорода, де усі керівники органів управління освітою мали можливість побути в ролі першокласника. Тобто, на прикладі своїх колег, керівників органів управління освіти, ми їм практично, учителі, котрі викладають, практично ми їм показали, як живе першокласник упродовж дня, починаючи від ранкового кола, до роботи в групах і так далі, і тому подібне. Крім того, я чітко даю собі, я відповідально відношуся до того, що озвучую, і даю собі оцінку своїх дій. Я розуміла, що я навчу керівників органів управління освіти, я це покажу. Але чи зможуть вони донести все те, що передбачає нова українська школа, як зробити краще? І 27-28 лютого 2018 року ми провели відкриту управлінську студію для всіх директорів закладів загальної середньої освіти. Упродовж 2 днів на сцені Падіюну були ті діти, учасники експерименту, які на прикладі такого чудового предмету, як «Я досліджую світ», показали усім присутнім керівникам шкіл, що таке нова українська школа в дії. І крім того, презентаційні матеріали, які ми дали на допомогу кожному директору, треба робити так, а ви зробіть краще. У тому числі і створення нового освітнього простору. Тому що не секрет, що дуже багато закладів освіти в Закарпатській області, вони будувалися дуже давно. Будівлям є такі, що й понад 100 років. Але разом з тим, кожна одна дитина у матері – це найсвятіше. Тому цю дитину треба чекати у світлих, просторих приміщеннях. Треба робити все можливе, щоб матеріальна база відповідала дійсності. Це так ми готувалися до такого масового впровадження нової української школи. А вся інша школа, яка поки що не нова, так, починаючи з 3 класу і всі інші, ось фінансування, забезпечення, умови, в яких діти навчаються, підручники, власне, я думаю, це для вас величезний кавалок роботи. Так. Це не означає, що усі сили спрямовані тільки на нову українську школу. Я хочу сказати вам, що тішуся з того, що, наприклад, цьогоріч тільки з державного бюджету на покращення матеріально-технічної бази закладів загальної середньої освіти, на створення нового освітнього середовища, на придбання дидактичних матеріалів, кабінетів природничо-математичного циклу, придбання матеріалів для шкіл з мовами національних меншин, придбання шкільних автобусів, оснащення внутрішніх вбиралень. На ці всі цілі тільки з державного бюджету було виділено 176 мільйонів 980 тисяч гривень. Такої цифри у нас не було, ніколи. І хочу сказати, що зазначена сума, яку я озвучила, 4 квітня 2019 року сесією обласної ради була розподілена між усіма органами управління освітою. Причому зроблено це було пропорційно до кількості учнів, кількості класів. Окремі ці кошти освітньої субвенції, вони вимагали співфінансування з місцевих бюджетів. Окрім не вимагало співфінансування тільки кошти, які були виділені на інтернет. Вдумайтесь, яка цифра. 36 мільйонів було виділено Закарпатській області на інтернет, на підключення кожного закладу загальної середньої освіти до інтернету. Ця цифра не потребувала співфінансування. Тобто усі 663 заклади не сміють зустріти 1 вересень без того, щоб в кожній школі, у кожному закладі загальної середньої освіти не було інтернету. Ми розуміємо, що це, і зупинятися я на цьому не буду. Причому, якщо є проблема з підведенням, бо я ж у нас школи, де є хороший інтернет із хорошою потужністю, то
чітко у методичних рекомендаціях до освоєння цих коштів було написано, що кожен район використовуйте ці кошти по-своєму. Але інтернет має бути в кожному закладі освіти. Я хочу вам сказати, що з приводу цього вже було навіть новопризначений голова обласної державної адміністрації вже провів 3 величезні наради щодо, щодо отримання інформації з метою використання цих коштів. Не все тішить мене у цьому напрямку, але вірю в те, що та пророблена робота, яка була зроблена і нами, бо почали ми після 4 квітня, перше, що ми зробили, це провели семінар навчання з керівниками органів управління освітою та головними бухгалтерами, де націлили їх. Ну, ви ж знаєте, що використання бюджетних коштів вимагає законодавчого підґрунтя. Тобто усі ці кошти мають бути використані прозоро через закон України про державні закупівлі. Все ми їх навчили, розказали, інформували. Але разом з тим є такі райони, які я тішуся, що вони вже окремі використали кошти на 90%, окремі на 70%. Разом з тим є й такі, які на сьогоднішній день ще лише оголосили тендерні процедури. Я вважаю, що це є безвідповідально. Безвідповідально, в першу чергу, перед дітками, які очікують на належні умови навчання і виховання. Тому, користуючись нагодою, я ще і ще звертаюся до всіх своїх колег, керівників органів управління освітою. Ви окремі пояснюють, що з радами нема співпрацювання. Ви мусите знайти, ви мусите використати усі важелі, рада, адміністрація, керівники, підключити все можливе і неможливе, щоб своєчасно і належним чином ті кошти були освоєні. Я розумію, що навіть такої великої суми коштів завжди є замало. Але в минулому році ми вже перший клас зробили все, що у цьому році інший перший клас. Як бути з іншими класами, п'ятий, шостий клас? Я хочу вам сказати, якщо мова йде про підручники, то, можливо, вперше за останні роки цьогоріч друкувалися державним коштом 4 назви підручників. Ну, не 4, весь другий клас, весь там 8 назв. П'ятий клас частково, шостий частково і 11-й. Станом на сьогодні 100% забезпечення в області других класів повністю. Підручники вже мають бути на партах у всіх діток до 1 вересня. П'ятий і шостий. І буквально сьогодні 2 великі фури машин із підручниками для 11-х класів. Тобто все, що обіцяла держава щодо підручників – підручники видрукувані, вони в області, і я вірю в те, що кожен один орган управління освітою зробить усе можливе, щоб своєчасно розподілити привезені підручники із зі складу нашого складу в Ужгороді у кожен район, місто чи ОТГ. Якщо мова йде про старші класи, то тут я не можу не озвучити, що впродовж останніх 5 років нам вдалося забезпечити силами нашої програми розвитку освіти Закарпаття державним коштом, коштами місцевих органів управління освітою, ми на сьогоднішній день створили майже 300 кабінетів природничо-математичних дисциплін. У цьому році також 18 кабінетів нам вдасться оснащити. В який спосіб ми це робимо? Ми вивчаємо статистичні дані, де вивчають поглиблено хімію, біологію, фізику чи математику, географію. І в такий спосіб ми кожен раз пропорційно ділимо на райони, міста, щоб у всіх закладах освіти були створені ці кабінети. Тому що
Це потужні кабінети. Перелік того обладнання, яке передбачає вимогами той чи інший кабінет, воно дійсно забезпечить належну підготовку, належну матеріально-технічну базу для навчання дітей. Крім того, я не можу не сказати, що, наприклад, у минулому році для шкіл з мовами національних меншин ми закупили 54 кабінети української мови і літератури. Тобто, у нас у області функціонує 118 закладів з мовами національних меншин, із них 54 – це заклади 1-3 ступеня. Тобто, усі ці заклади отримали кабінети української мови. Це шикарні, змістовні. А в цьому році на ці ж самі кабінети окремо виділено 6 200 000 гривень для оснащення цих шкіл іншими україномовними дидактичними матеріалами. У нас вже є райони, які 100% це закупили, є ще у котрих на підході ці дидактичні матеріали. Не можу не озвучити також, що крім цих позицій, які я назвала, велика сума коштів пішла також, було надано можливість для придбання комп'ютерного обладнання, мультимедійного забезпечення. Ну і тут кожний район також мав солідну суму залишків освітньої субвенції. Використали її? Залишки освітньої субвенції, відповідно до постанови Кабінету міністрів, використовуються в першу чергу на ліквідацію заборгованості по зарплаті, а інші – на оснащення матеріально-технічної бази. Одні використали, інші – не дуже. Інші продовжують це робити. І ви знаєте, коли 22 серпня на нашому розширеному засіданні колегії Департаменту освіти кожного одного керівника органу управління освіти, при журналістах, при всіх учасниках розширеного засідання, я попросила кожного озвучити одне речення. Колеги, розумію, що час, що жарко, всім жарко, але кожен один сьогодні тут ви повинні сказати, чи всі заклади освіти готові до нового навчального року. Мене тішило те, що усі мої колеги, усіх 24 адміністративних одиниць з певненістю сказали, що заклади освіти того чи іншого району, міста чи ОТГ готові до нового навчального року. Я звикла людям вірити. І я вірю в те, що це озвучували не просто управлінці. Цю фразу озвучували педагоги, котрі своє життя присвятили освіті. А в освіті найдорожче є дитина. Тому дуже-дуже хочу, щоб проблем у нас у матеріально-технічному плані, у всьому тому, що я перед цим говорила, не було. А яким буде навчальний рік, ви знаєте, традиційно кожна одна мама, кожен один педагог, вони звикли, що їм треба дати нормативний документ, як діяти. Ну, я озвучила, що закон про освіту дає свободу, вільний вибір. Я їм на колегії сказала, колеги, так відкрийте статті закону про освіту. Там чітко написано, кожен один заклад освіти приймає самостійно режим своєї роботи, структуру навчального року. Хочуть вчителі ось такої волі? Ну, хочуть, але вчителі також хочуть. Але я повинна вам сказати, воля контрольована. Тобто, станом на 22 серпня кожна одна галузь отримала нормативний документ Міністерства освіти, як вони мають діяти.
Але цей документ дозволяє їм право вільного вибору. Ну, що це означає? Ну, якщо ти вчитель-предметник, ти складаєш календарне планування, тобі, в тебе є програма, в тебе є план, але ти як фахівець, як людина з великим стажем, досвідом роботи, ти чітко розумієш, що, наприклад, на будь-яку важливу тему, якщо це математика, інтеграли, чи інша складна тема з біології чи з хімії, тобі виділяє програма 7 годин, а ти як вчитель вважаєш, що на цю тему, на цей розділ треба 10 годин. Прошу, це твоє право. Але, тобто, що таке вільний вибір? Я підтримую вільний вибір. Він не ставить у рамки вчителя, але кожен один учитель, він дипломований, він знає, що таке програма і що таке державний стандарт. Ми не можемо не виконувати державний стандарт, користуючись вільним вибором. Тобто ми державні люди, вчителі також, заклади наші носять державний характер, не приватний. Ми маємо давати ті знання, які передбачені державними стандартами в школі першого ступеня, другого ступеня і третього ступеня. Я хочу вам сказати, що будь-яке реформування не так легко дається. Ми маємо закон про загальну середню освіту, і закон про загальну середню освіту також прийнятий у першому читанні попередньою Верховною Радою. Але ми маємо закон про освіту. І прикінцеві положення закону про освіту вказують нам про типи закладів освіти. Тобто, усі, у нас на сьогоднішній день в області функціонує 103 навчально-виховних комплекси. Тобто, це школа-сад. До 2023 року ці заклади мають бути реорганізовані, перейменовані. І типи закладів є три. Заклад першого ступеня, заклад загальної середньої освіти першого ступеня. Друга ступінь – це гімназія. І третя ступінь – це ліцеї. Поки що важко в нас цей, але разом з тим, кожен один ступінь закладу освіти, чи першого ступеня, чи другого, чи третього, може в своїй структурі мати заклад дошкільної освіти. Вони функціонують паралельно. Це поки що в нас дуже складно йде. Чому? Бо ви розумієте, що кожна реорганізація тягне за собою певні кадрові зміни. Але разом з тим цей процес в області вже розпочався. Керівники закладів освіти чітко розуміють, що коли змінюється назва закладу освіти, то вони обов'язково мають пройти ліцензування, отримати ліцензію на право здійснення освітньої діяльності. Виконати закон про освіту можна, треба. Тільки треба наполегливо сісти і скрупульозно, щоденно виконувати ті напрями роботи, які передбачає ця галузь. А це непросто. Тому тим, хто залишився в освіті, я вважаю, що це залишилися величезні фанати, я вірю в те, що успіх обов'язково буде. Найперше, успіх буде в тих діток, котрі зараз розпочали роботу за новою українською школою. А ті, котрі навчаються, вони також усе знають, і вчителі, і діти, за якими програмами, за якими підручниками, на що націлювати. Але разом з тим, не можу цього не сказати, я щиро хочу дочекатися того моменту, коли важка праця вчителя буде у державі належним чином оцінена в матеріальному плані. Мене болить, коли кожен раз перед початком нового навчального року, бо ви розумієте, що вчителі були у відпустці, коли ми зводимо остаточну цифру вакансій. І інколи запитуєш, а де вчителька виїхала за кордон? Мене це болить, коли кращої долі наші найкращі вчителі та й інші громадяни шукають за кордоном. Я дуже хочу, щоб ми у нашій державі, і це я говорю сьогодні, коли там у Києві, мабуть, плідно працює Верховна Рада України, я хочу, щоб нова влада, нова Верховна Рада
пріоритетом у своїй діяльності мала галузь освіти. Що скажете вашим колегам, тим, які насправді залишилися фанатами дітей, фанатами розумного, вічного, мудрого? З чим звернутись до освітян насамперед? Напевно, і до батьків, адже симбіоз мусить бути. Ви знаєте, я хочу звернутися до всіх, хто нас сьогодні чує. Успіх кожної дитини буде лише тоді, коли ми зможемо забезпечити єдність трикутника, на вершині якого цього трикутника буде стояти школа, заклад освіти, дитина і сім'я. Найперші і найкращі цінності дитина має здобувати в сім'ї. Інтелектуальним можливостям її мають навчити в школі. Все це відбудеться тоді, коли мама і вчитель зроблять усе можливе, щоб вселити віру у тій дитині. І одне хочу сказати, дорогі мої колеги, я переконана, що кожен із вас, коли обирав свою майбутню професію, то ви її обрали за покликанням. Я все життя працюю в освіті. І якби я знову опинилася у ті роки, коли треба вибирати професію, я би знову вибрала освіту. Тому що тільки наша галузь дає можливість побачити, хай і через багато років, що таке єдність поколінь. Бо саме коли ми вручали 22 серпня 42 премії переможцям всеукраїнських олімпіад і 18 премій переможцям Малої академії наук, а також вчителям, які підготували переможців олімпіад, то під час вручення співпало прізвище дитини і вчителя, який підготував. Я запитую у вчителя, хто вам цей учень? А вчитель каже: онук. І на цій серпневій конференції я озвучила, оце і є та ділянка роботи, яка називається наступністю поколінь. Дякую вам. Гарного і успішного навчального року. Нашим глядачам, я нагадую, спілкувалися ми сьогодні про освіту напередодні початку нового навчального року. Тримайтесь, все в нас буде добре.